Привіт! Це Таня Кудряшка і моя подорож без зворотнього квитка. Я тільки що приземлилася в Європі і збираюся відвідати 5 країн за 5 днів і почати із Швейцарії. Приєднуйтесь до мене в цій поїздці. Так, чекайте, давайте поясню план і чому я вирішила зробити саме так. Не переключайтеся, послухайте мене. Ви можете зробити так само. Я прилетіла у Цюрих і звідси маю летіти в Манчестер. Я думала, поїду в Базель і звідти полечу в Манчестер. Але до Базеля так близько, можна було би побачити ще одну країну. Тут одразу недалеко Ліхтенштейн, а я там не була. Добре, додам Ліхтенштейн. Прийшлося відійти, тому що дітям здається, якщо є камера, значить там якесь дуже класне місце. І вони всі хотіли бути в тому кадрі. Ой, так, де я зупинилася? Я вирішила, що із Швейцарії я поїду в Ліхтенштейн. Там ніколи не була, а що там їхати? Там через кордон просто перейти. Добре, Ліхтенштейн. Можна потім повертатися в Базель і летіти в Англію, як я планувала. Але там дуже близько Франція. Я ніде, крім Парижа, не була. Там Страсбург дуже близько. Я ще на день Францію. Але там і Люксембург дуже близько. Я була, але дуже короткий час, буквально пару годин. Хочу ще в Люксембург. Але щоб повертатися в Швейцарію по дорозі, ще Німеччина. І так я собі спланувала, що за 5 днів я можу побачити 5 країн, і ви можете зробити так само. Я навіть не думаю, що це буде важко, чи я буду кудись поспішати. Всі ці відстані дуже короткі, буквально там по годині-дві. Давайте подивимось якісь класні місця в Цюриху перед тим, як будемо сідати на потяг і їхати до містечка Бух на кордоні з Ліхтенштейном. Тут відбувається якась подія обміну книжками і написано, крім німецької, тільки українською. Не знаю, чи це для українців. Мабуть, вітаємо вас в Швейцарії, або ж це просто така подія, в яку запрошують українців. Класно. Це мій перший раз у Швейцарії. Мені дуже подобається така Європа. Чисто, дуже спокійно, люди виховані, все так тихо-тихо і розмірено. Прям, я відпочиваю. О, які молодці, я бачу український прапор. Лебеді плавають, дуже спокійне місце. Люди так в кафешках сидять, п'ють каву ранішню, спокійно, повільно ходять, ніхто нікуди не поспішає, хоча це, я думаю, досить зайняте місто. Місто надзвичайно чисте і спокійне. Тут протікає річка і бачу рибу, бачу, тут плавають лебеді, на фоні українські прапори. І там далі буде озеро, я хочу туди сходити. Ще скажу трошки про ціни, це дорога країна, але я випила каву за 5,50. Тут швейцарські франки, я думаю, це щось схоже на євро. Це недорого, мені здається, не знаю, буду ще обідати, покажу вам ціни. Але країна в основному має бути дорога. Теж я проходила, бачила Lidl, це звичайний супермаркет, як в інших європейських країнах, тому можна зекономити і просто сходити в супермаркет. Ідемо подивимося на озеро. Схоже, на цьому озері люди люблять активно відпочивати, там різні каяки, човни. І також на фоні вже видно гори. Взагалі я відчуваю, що в Швейцарії по дорозі, навіть в потязі, я буду скрізь бачити гори. Я вже налаштовуюся бачити гірські краєвиди навколо себе. Мені дуже подобаються види. У цій поїздці я не планувала чітко, що саме буду бачити в кожному місці. Я тільки маю заброньовані готелі в кожному місці і знаю, що між ними є потяги. На потяги квитки не купувала, просто знаю, що в будь-який момент, коли захочу, раніше, пізніше піду і куплю і поїду. І в кожному місці хочу побачити щось таке, щоб відчути атмосферу, спробувати місцеву кухню, погуляти. І коли там я буду втомлена, поїхати далі. Ви ж, коли будете планувати, можете спочатку перевірити, поставити собі точки на мапі, 3 місця, 4, 5, подивитися, як ви будете діставатися, чи треба буде брати трамвай, чи будете ходити. І якщо ви знаєте добре ці місця, які я сьогодні показую, і можете порадити людям, які будуть їхати, 3, 4, 5 важливих місць, які побачите в кожному, напишіть в коментарях, комусь це точно допоможе. Дивлюся на ціни на хот-доги, сосисочки, ковбасочки 8, 9, 7,50, меню за 13,50. Ну, я думаю, що якщо хот-догом можна наїстись, то 7-8 досить непогано.
Дивіться на прапор. Так, морські пташки. Подивимося, чи я вмію читати німецькою. Wasservögel. Так, Höckerschwanz. О, бачу качку. Так, я сіла перепочити і подивитися, куди далі. Виглядає так, що в цю сторону більше парки і щось сучасне. Я буду повертатися і переходити місток, і все-таки дивитися ту сторону, де старе місто. Там має бути цікаво. Зараз перетинаю цей міст, буду дивитися Альтштадт. Дивіться, які класні українські прапори. Скрізь я вже бачила, мабуть, 5 чи 6. На цьому мості тільки 4. І ще також класно на карту, коли дивишся, впізнаєш там Альтштадт, ти знаєш, це старе місто, Hauptbahnhof, ти знаєш, що це центральний залізничний вокзал. Класно, що якби у всіх містах в Європі все схоже, дуже легко орієнтуватися. Підходить ближче час обіду, я вже чую запах, буду шукати, де там присісти, покажу вам ціни. У цьому місці не так просто знайти щось поїсти дешевше, ніж 14-15 євро, але ми знайшли. Салат за 11,50 і із шинкою такий сендвіч, здається, 7 чи 8, чай, кава по 5,50, 4,50. Разом на двох десь під 30 євро виходить. Я провела прекрасний ранок, півдня у Цюриху. Буду йти в сторону залізничного вокзалу і їхати на кордон з Ліхтенштейном в містечко Бух. Чекаю свій потяг, купила квиток. Квиток 37 франків, це майже так само в євро, але ми в Європі, ми в Швейцарії. Не знаю, яким буде потяг, але подивіться на цей з панорамними вікнами. Нагадує мені той, на якому я їхала на Мачу-Пікчу. Ми прибули в містечко Бухс, чи Букс, не знаю, як правильно вимовити. Звідти буквально 5 хвилин іти до місця, яке забронювали на цю ніч. І я знаходжуся зараз в цій кімнаті. Тут self-check-in, тобто ми піднялися на другий поверх якогось такого маленького торгового центру, ввели деталі в машину, в карточку вставили, видається така карточка, з нею заходиш в свою кімнату без жодного персоналу. І ось кімната, 2 ліжка, я не знаю, столик, Wi-Fi, мабуть, все, що потрібно, і дуже класний чистий душ. Все, що потрібно на одну ніч, також можна попити каву і чай безкоштовно. Тут є такий спільний простір для всіх гостей. Залишаємо наші рюкзаки і йдемо дивитися це місто. Бачите цю річку? Це якраз кордон між Швейцарією і Ліхтенштейном. Я там вже бачу прапор Ліхтенштейну, а тут ще Швейцарія. Я могла би перейти зараз цей міст, але хочу залишити це на завтра. Бачите, ця гора – це вже Ліхтенштейн, а ця гора – це ще Швейцарія. Я хочу повноцінно провести день у Швейцарії, заночувати тут. І так само на завтра, з самого раночку, піти цим мостом і провести цілий день в Ліхтенштейні, заночувати там. Можливо, я більше не повернуся, тому хто знає, хай буде цілий день. А зараз ще підемо, подивимося, що є гарного в цьому місці. Я в Ліхтенштейні! А продовжимо завтра. Ми пройшлися головною вуличкою міста, там магазинчики, ресторанчики, дуже спокійно і на такому гарному фоні. Здається, що якщо йти прямо цією дорогою, то ми дійдемо до замку. Йдемо дивитися. Божечки, яка краса! Це Верденберг-Шлос, замок прямо на такому пагорбі із зеленню. А, так красиво! Я тут посиджу трошки, подумаю, спокійненько поспостерігаю на цю красу, а по дорозі до готелю візьму якусь їжу і завтра зустрінемося, підемо в Ліхтенштейн. Доброго ранку! Купила такий фляж казе за 4,50
снідаю на ходу, йдемо в Ліхтенштейн. Яке сьогодні ясне небо, дивіться, який вид. Вчора був трохи туман, я навіть думала, що буде дощ, але все прекрасно. Сьогодні йду в Ліхтенштейн і буду повертатися сюди, на цю саму залізничну станцію, завтра в 10 ранку, щоб їхати в зовсім іншу частину Швейцарії і далі в Францію. Але сьогодні цілий день у мене є на Ліхтенштейн. Йдемо. Я по-справжньому заходжу в Ліхтенштейн. Це вже рахується? Чи потрібен якийсь штамп, чи потрібно заночувати в країні? Напишіть, як ви думаєте. Як вам ось такий факт? Американка, яка вважається наймолодшою людиною, що відвідала всі країни, насправді не була у Північній Кореї. Вона постояла в ДМЗ, в демілітаризованій зоні, і книга рекордів Гіннесу записала, що вона відвідала всі країни. Але вона ні фактично, ні юридично не була у Північній Кореї. Але, звичайно, книга рекордів Гіннеса взяла свою оплату і записала це, як вона була. Тобто тут цікаво, всі країни відвідав. Як це доказати? Багато є таких міркувань. Треба заночувати в кожній країні, треба хоча б там побути. Ну, як мінімум, треба там хоча б постояти, побувати на території країни. Як ви думаєте? Це вже Ліхтенштейн. Дивіться, які класні види. Зараз першою справою треба залишити рюкзак в хостелі. Там чомусь чекін аж о 5 годині, але рюкзак залишити можна і далі буду ходити вже легенько, стрибати, бігати без цього рюкзака. Залишила рюкзак, тепер все, легенько, можна йти далі. Іду в сторону міста Вадуц. А ви, якщо будете цим самим маршрутом їхати чи йти, ви точно не будете з собою нести стільки багажу. Там фактично всі мої пожитки, все, що я маю в одному рюкзаку, там разом із айпедом, на якому я працюю, ви точно будете мати там буквально декілька одежин, тому можете брати рюкзак з собою. Я не перетинала жоден кордон, щоб сюди прийти. Я просто пройшлася мостом із Швейцарії, тому в мене в паспорті немає штампа. Але тут пише, що можна штамп купити за 3 євро. Купити штамп? Не знаю. Перше, що кидається в очі в Вадуці, це ратуша з якимись сучасними скульптурами. І також там, бачите, на горі? О, там Королівський палац. Я думаю, що туди теж ми доберемося сьогодні. Погратися в пісочниці, пограти настольний теніс, там десь пострибати. Так, ми зараз тут, Вадуц, а прийшли звідси Букс і зупинилися десь отут. Прийшли сюди пішки, це вам так здається, тут дуже близько. І я думаю, що ми ще підемо сюди в це місто Шан гуляти. Все пішки, ніякого транспорту не треба, все дуже близько. Це туристичний офіс, та-дам! Це найпопулярніше місце в Ліхтенштейні, йдемо перевіримо. Ліхтенштейн. Ну що, я буду йти у містечко Шан і там вже побачимося. Заглянула в меню, піца 25 євро, сендвіч 14-15. Знаєте, в супермаркеті купила за 4,50, 6,50, найгірший. А ось і містечко Шан. Замість того, щоб показати тільки Вадуц, я пройшлася і прогуляюся ще одним місцем. Залишайтеся, подивимось. Я люблю такі казкові церкви. Дощ починається такий сильніший.
І по горах вже можна побачити, що він точно буде, все стало сірим. Я вже буду йти до хостела. Залишайтесь, подивитися, як він виглядає. Такий вид із вікна хостела, якась ферма. Цей хостел коштує 130 євро за ніч. Ліжко, маленький столик і душ. Також внизу на першому поверсі можна снідати, там є вода, така гарна місцина, щоб посидіти, поїсти, попити каву, чай. Прокинулась, поснідала, вийшла, дощик. Знову йдемо до залізничної станції із Ліхтенштейна в Швейцарію. І там сідаємо на потяг, їдемо ще в одне місто – Базель. Буде цікаво. Я під'їхала 9 хвилин на потязі із міста Букс у Саргонс, і звідси уже через 30 хвилин буду їхати в Базель, 2 годинки на потягу. Дивіться, які сьогодні види. Це вже Базель, ще одне місто у Швейцарії. Маю сьогодні декілька годин. Буду гуляти аж до потяга ввечері. І потім буду їхати в Страсбург. То вже буде 3-я країна. Але сьогодні Базель. Я йду якоюсь казковою швейцарською вуличкою із дерев'яними вікнами. Дивіться, які кольори, як тут все мило виглядає. Саме так, як я люблю, в готичному стилі, кафедральний собор Базеля. Це, я так розумію, такі ж самі дахи, як ви можете бачити в Австрії, Угорщині. Не впевнена, але дуже схоже. Верхівка така готична. Йдемо подивимося, щось дуже гарне. Його ще називають Мюнстер, я там і прочитала. Йому більше 800 років. Тут десь має бути оглядовий майданчик із видом на річку Рейн. Саме десь біля цього кафедрального собору на мапі він позначений як Мюнстер. Я думаю, що якраз позаду, бо так виглядає, ніби річка якраз там. Ідемо. Це річка Рейн, мені виглядає вона дуже чистою, можливо, це через сонце, дивіться, як сьогодні сонячно. Можна перебратися на інший бік мостами. Я так розумію, що це маленький Базель, Кляйн, а це великий, тобто тут основні ці пам'ятки зосереджені, але і на ту сторону теж хочу. Виглядає, що це теж такі досить старі будівлі, але серед них височіють і досить сучасні. Як вам такий вигляд на місто? Забрела в якийсь тихенький куточок, де менше туристів, там справді їх було багато. І поспостерігаю, що тут відбувається. Що за будівлі тут. Підтримую Україну. Ратуша в Базелі така червона, класна. Мені більше нагадує Італію, ніж, мабуть, все, що ми бачили тут в Швейцарії. Реально така золотиста червона, і перед нею така невеличка площа із ринком. Може, це їхня площа ринок, ратуша, площа ринок. Йдемо подивимося, що продають. Морква по 4,50, редька по 2,50. Нічого, так ціни. Випічка пахне. 500 грам, 5,50. Зараз пройдемося мостом із великого Базеля до маленького Базелю.
Дивіться, який класний тут вид і на кафедральний собор, і також можна подивитися на різні човни. Я взагалі задумалася, що я про Базель нічого не чула особливо, крім цієї мистецької події Арт Базель. Не знаю, що там відбувається, але чомусь вона постійно в мене десь в новинах. І так виглядає, що саме в період того мистецького фестивалю сюди приїжджає дуже багато туристів. І все, що я бачу навколо, все там музеї, арт-галереї, сучасне мистецтво. Тут Пікассо пише дуже багато згадок всього мистецького, арт-галереї, музеї і так далі. Тому, можливо, якщо ви захоплюєтеся мистецтвом, вам треба буде сюди приїхати. Прогуляємося набережною ще з цього боку. Маленькі бази. Дивіться, які види на великий. Цікавий факт, якщо йти далі прямо, там буде потрійний кордон. Франція з цього боку, і далі, якщо йти, буде Німеччина. Тобто ми зараз в Швейцарії, і там посеред річки буде проходити кордон. Звичайно, перетинати його не треба, тому можна спокійно за декілька хвилин прогулятися в декілька країн. І ще цікавіше, те, що аеропорт у місті Базель, насправді аеропорт на 3 країни. Він також для Базель – це Швейцарія, Фрайбург і Мулхаус. Це 3 міста, на які розрахований один аеропорт. Я буду з нього якраз летіти, я думаю, це буде дуже цікаво. Називається Євроаеропорт, тобто ви прилітаєте в один аеропорт і одразу йдете в будь-яку з 3 країн. Тут замість футболу і шахів грають петанг. Не знаю, чи ви бачили таку гру, але виглядає, що цей м'яч занадто важкий, треба краще відходити з шляху, куди його кидають. Як не дивно, у річці посеред міста купаються. Мабуть, Рейн досить чиста річка, якщо тут можна купатися. Ну, виглядає тут чистіше, ніж, знаєте, Дунай в деяких столицях. Дивлюся на знак, так, написано, що зелені – це зони для плавання. Тобто просто треба не пливти в червоні зони, де йдуть човни, і не пливти ось в цю зону. І так, дозволено плавати. Я бачу буйки. Бачите, ось цей міст. Це він ось на карті, і прямо за ним вже Франція. Так. І ось тут точка, де зустрічаються 3 кордони. Але я не думаю, що посеред річки там буде який-небудь кордон паспортний, чи перевірка, чи ще щось. Але цікаво, можна пройтися в ту сторону і побачити, де сходяться 3 країни. Замість того, щоб платити по 15 євро в ресторані, можна в супермаркеті, так само як я, купити салат. Там безкоштовні виделки дають, так само шматочок такої маленької піци 2 євро, здається. Є мікрохвильовка, можна це підігріти. Якщо погода класна, не бачу причини переплачувати, реально за 15 євро там буквально шматочок лазані дають. Тобто це не якась така повноцінна їжа, якою ви наїстеся. Якби йшов дощ, мабуть, так і зробила. Сонечко, зекономили. На вокзалі чекаю свій потяг. Ось там вже знаходиться митний контроль чи там декларування і вже французький прапор. Тобто фактично із цієї лінії буде відправлятися потяг на Францію. Я вже не буду їхати на території Швейцарії. І у Франції я покажу вам готель, звичайний готель, а зранку відправимося шукати французький сніданок. Я в готелі, це Ібіс у Страсбургу, коштує кімната 75 євро. Я тут заночую, відпочину, висплюся і з самого ранку підемо дивитися Страсбург. Доброго ранку із Страсбургу! Дуже миле містечко, ідемо шукати сніданок. Бачу там якусь милу вуличку. Ця частина називається La Petite France, маленька Франція. І ми тільки сюди зайшли і одразу бачимо купу туристів з гідами. Я дуже давно такого не бачила. Це, мабуть, якесь дуже-дуже популярне місце. Маленька Франція.
красиво, але де мій круасан? Круасанчики 1,40, 1,70. Такий сонячний ранок, сонячний сніданок, прям, не знаю, сонце в очі б'є. Який будемо їсти круасан? Із мигдалем, із шоколадом чи просто без нічого? Який ви вибираєте у Франції? Бачу український прапор там, разом з французьким і Європейського Союзу. На площі багато велосипедів, багато людей, а це ще ранок. Я хочу побачити тут обов'язково собор, палац і площу. Перед тим, як будемо йти до нашого поїзду. Що цікаво, що в цьому місті будинки, обрамлені отак деревом, стоять сотні років. І вони такими самими залишилися. Дивіться, які казкові. Ой, а це готичний собор, от реально такий, аж мурашки по шкірі, такий, як ти уявляєш готику. Серйозно. І одразу за собором тут палац. От, можна навіть зайти. Я збиралася щось тут цікаве розказати, а потім прийшла така сотня туристів. Ідемо тоді поговоримо в іншому місті. Цікаво, що у Страсбургу все оце старовинно-історичне, туристичне, сконцентровано в одному місті. Це називається Гранд Іль, Великий острів. І чому острів, в принципі, так і виглядає, що оточено річкою, що ніби це все острів. І вся ця частина разом з цим собором, Нотр-Дам він теж називається. Нотр-Дам – це просто наша леді, тому це не той, що в Парижі, це будь-який Нотр-Дам. І оця вся частина, вона внесена в список ЮНЕСКО. Це перше місто в Франції, яке зробило таке, тобто в ЮНЕСКО потрапив увесь історичний центр. Тому якщо маєте декілька годин погуляти, подивіться саме цю історичну частину. Хоча тут є і сучасні частини, тут є і офіс Євросоюзу, тут можна багато чого подивитись. Місто має більше 200 тисяч населення, але от саме мене цікавить це таке старовинне середньовіччя, оці всі доріжки, покриті бруківкою, ну так як я люблю. Тут така мила площа, вже дещо є сучасне і така якась площа невеличка для того, щоб посидіти, почитати книжку. Ну, ніби не парк, ніби вони зробили такий маленький парк всередині площі. Ця площа названа на честь генерала Клебера. І взагалі я дивлюся, що тут є що подивитися. Я можу порівняти лише із Парижем, тому що була лише там. Можете подивитися це відео. Страсбург точно цікаве місце для відвідування. Точно вам потрібен час, щоб його обійти і подивитися щось класне. Та й взагалі Франція найбільш відвідувана країна в світі. Тут не тільки якісь сувенірчики, можна подивитися, можна класно поїсти, погуляти, насолодитися сонечком. А я буду вже йти і до мого потяга їду сьогодні в Люксембург. 13h54, arrivée prévue pour Thionville, 14h18, suite à une panne d'aiguille sur notre passage. Donc comptez environ une vingtaine de minutes de retard. Зачекінулися у готельчику в Люксембурзі, прямо біля залізничної станції. Завтра будемо звідси відправлятися, тільки що приїхали, буквально декілька хвилин йти. Кімната прикольна, з чайником, це те, що я дуже люблю. Ванна. Ніби все як треба, як завжди, але із кімнати можна дивитися. Я буду дивитися. Така кімната коштує 86 євро, непогано як для її розміщення. А зараз піду дивитись, показувати вам Люксембург. Скажи, що українці.
Добре. Дякуємо. Гарно вам погуляти, можете ще побачимося. Цей міст сам собою виглядає круто, але цікавий він тим, що там, де їдуть зараз трамваї і машини, це якби перший рівень, вищий рівень, а нижчий іде рівень для пішоходів. Ми там пройдемося. Скрізь дуже чисто, досить багато туристів, дуже багато прапорів. Я тут зараз біля національного монументу і на фоні теж видно якісь класні будівлі, багато зелені, мости, туристи. І такі там будівлі дуже класні, будемо йти в ту сторону і дивитися, що тут є. Яка краса! І тут, бачу, охороняють цей палац охоронці. Може, подивимося, почекаємо, поки вони будуть змінювати варту. Я підійшла до якогось зовсім іншого оглядового майданчика, і тут знов все дуже круто виглядає. Це вже 4-й день моєї 5-денної поїздки 5 країнами. І сьогодні я гуляю Люксембургом, але тут будуть тільки декілька шматочків моєї прогулянки, більше в окремому відео про Люксембург. Але я сподіваюся, що вам подобається те, що ви зараз бачите, і ви також маєте ідеї якихось таких поїздок на декілька днів, де можна побачити легко декілька країн. Якщо маєте такі маршрути, напишіть мені в коментарях. Може вже час їсти. Будемо дивитися ціни. Зараз застрибну безкоштовний трамвайчик, поїду до готелю і завтра зранку будемо їхати знову в потязі, але вже в Німеччину. Ранок 5-го дня, добрий ранок, їдемо сьогодні в Німеччину на потязі із Люксембурга. Залишилось тільки дочекатись потяга. Я у місті Фрайбург у Німеччині і обрала це місто, тому що тут у мене живуть друзі. Я не знаю, чи тут багато є щось цікавого подивитися, але точно погуляю, покажу вам щось. Не буду показувати квартиру, бо я живу в ній безкоштовно, це мої друзі, але це вас ніяк не зорієнтує по цінах. Але я думаю, що щось цікаве в цьому місті ми побачимо. Ідемо. Я обрала їхати з Люксембургу у Фрайбург. Ви, скоріш за все, виберете якесь більш популярне місце – Берлін, Франкфурт, Кьольн. І в залежності ще від того, звідки ви будете летіти додому. Я буду тут гуляти, показувати вам щось цікаве. Бачу, що тут дуже багато трамваїв, які прямо от у всьому центру містечка цього проїжджають. Люди ходять, їздять на велосипедах. І в цей же самий час сюди їздять трамваї і просто перетинаються між собою. Треба бути обережними. Якраз збиралась тут повернути, але бачу, є поворотний знак. Чекаю. Головне не розгубитися. Де я йшла? Бачу класний театр поруч із якоюсь сучасною будівлею. Як не дивно, мені казали, що це містечко, що це не місто величезне. Але тут всі люди схожі на туристів. Не схоже, що вони десь йдуть на роботу, схоже, що вони просто відпочивають, їздять на велосипеді. Може, це і є таке неспішне німецьке життя у невеличкому місті. Я не знала, куди точно йду, але побачила дах цього готичного собору. Йдемо туди. Де б я зараз не була, в місті чи містечку Європи, я бачу український прапор. Тут він в дуже класному місці між церквою і якоюсь такою класною червоною будівлею.
помітила між дорогою і тротуарами з обох боків якийсь такий канал з водою. Не знаю, що це, якась канава. Чи ви десь таке бачили в Німеччині? Я не пам'ятаю, щоб я таке бачила, тільки в Фрайбургу. Люди підспівують, значить знають пісню, щось про Марію. 5 країн за 5 днів виконано. Напишіть мені у коментарях, чи маєте якийсь схожий маршрут, щоб можна було декілька країн побачити за декілька днів. Можливо, ви вже цим маршрутом їхали, або хочете порекомендувати мені його для відео. Підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!